Ситуація насправді є така. Лікарні переповнені, лікарі втомлені. І Уряд да-да. не реагує вчасно і адекватно, тому що коли ми говоримо про карантин вихідного дня, він був би ефективним 2 місяці тому. І я про це заявляла і зверталась до уряду з проханням ввести карантин вихідного дня. Зараз цей карантин практично не вплине на показники. Не вплине. Це просто математика. Поясню чому. Тому що ще місяць тому, коли захворюваність не підходила до 10 тисяч, цей карантин вихідного дня дозволив би, після того, як діти пішли до школи, зменшити швидкість і кількість тих, хто захворіли. Це пов'язано із зв'язку з тим, що санітарна наша служба не проводить ніяких карантинних дій. Тобто сам карантин, він не обмежує в значній мірі розповсюдження. Він дозволяє частково лише вплинути на ситуацію. Тому, на жаль, от хочу навести приклад. У нас є світлофор на дорозі. І зупинятись потрібно тоді людям, коли горить червоне світло, а йти тоді, коли горить зелене. Якщо люди стоять на світлофорі і поки горить червоне, думають, чи йти, не йти, а коли горить зелене, не йдуть, а коли горить червоне, йдуть, то нема сенсу ніякого в цьому світлофорі. То саме і з карантином вихідного дня. Він вже зараз не вплине на захворюваність, а міг би заповільнити темпи розповсюдження хвороби місяць тому. І місяць тому уряд говорить і нічого не робить. Зараз для того, щоб вплинути на ситуацію в лікарнях і щоб медики не були змушені робити і займатися медичним сортуванням. Поясню, якщо хтось не знає, що таке медичне сортування. Коли є 50 хворих, один лікар, і він приймає рішення, кому він буде допомагати, а кому він не буде допомагати. Це називається медичне сортування. І медики будуть змушені сортувати людей. Кому буде надаватись допомога, кому не буде. Для того, щоб вплинути сьогодні на ситуацію, реальний результат дасть тільки 2-тижневий локдаун. 2-тижневий. Чому? Тому що у нас інкубаційний період 14 днів, і якщо сьогодні ми виявимо всіх тих, які інфіковані, і змусимо їх не розповсюджувати інфекцію, тоді тільки через 2 тижні ми отримаємо трошки стабілізацію процесу. А сегодня эффективно идет выявление больных? Насколько объективны цифры, которые мы слышим? Воно взагалі не є у нас об'єктивним, тому що сьогодні виявляються лише тих людей, які звертаються в лікарню, які самі звертаються за допомогою. І якраз я говорила про те, що санітарна служба у нас відсутня. Окей, якщо уряд не вважає за потрібне відновлювати санітарну службу, це його рішення, але функції цієї служби мають бути перерозподілені на інші служби. Мати санітарного лікаря в вигляді говорящої голови – це все одно, що мати міністра оборони, у якого немає армії. Сьогодні у санітарного лікаря він чомусь розповідає про ліжковий фонд. Це взагалі не його функція. Він має відтворити таким чином механізм, щоб контакти були ізольовані, щоб не розповсюджувалась хвороба. Тому що у цієї хвороби є один величезний мінус. Вона дуже контагіозна. Та смертність невелика. 98% людей видержують. І я хочу всім зараз, хто хворіє, бо таких людей дуже багато, вселити оптимізм. Не переживайте, ви обов'язково хворобу подолаєте. Треба бути вдома, треба мати пульсоксиметр коло себе. Треба правильно поводитись, не зловживати антибіотиками, бо віруси антибіотиків не бояться. Але уряд робить дії, і санітарний лікар не виконує свою функцію, тому що функції санітарної служби не були розподілені, не були передані
тим службам, які би могли би це виконувати.